Незважаючи на похмуру та прохолодну погоду, на бульварі Шевченка з самого ранку збираються запоріжці. Кажуть, прийшли, аби подякувати усім захисникам і захисницям України за героїзм та відвагу. Завітав на захід і ветеран АТО Валентин Окунєв. Зазначає, особисто для нього 14 жовтня – особливий день. Ми згадуємо взагалі загиблих побратимів, по-перше, усіх загиблих за учасників взагалі боротьби за незалежність, тобто починаючи від часів козацтва і по теперішній час. Треба згадувати всіх і пам'ятати, поки ми живі, ми маємо їх пам'ятати і шанувати живих, в першу чергу. Я народився на цій землі, я прожив більше 60 років на цій землі. Ну, вона моя, я за цією землі йшов на війну за своїх дітей, внуків, за своє Запоріжжя. Зібравшись разом, запоріжці рушають проспектом у парк Металургів, щоб шанувати пам'ять тих, хто загинув, боронячи кордони України. Там до пам'ятника героям та до стелі з фотографіями воїнів, які загинули на сході України, поклали квіти. Ми прийшли вшанувати пам'ять, да, хто не повернувся, і приобщаємо внука, щоб теж пам'ятав. Щоб все ніколи не повторювалося і скоріше закінчилось, настав накінець-то мир. Також запоріжці вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Учасники патріотичної ходи кажуть, важливо пам'ятати ім'я кожного захисника України, який віддав життя, боронячи рідну землю. Ілона Скидан, Антон Бондаренко, телеканал Z.